Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Нам приємно від того, що подобається вам розповіді про наших кошових отаманів і, зокрема, про Івана Сірка. Спасибі вам за гарні відгуки, за коментарі. І дуже сьогодні ми хочемо продовжити розповідь про цю визначну, надзвичайну людину Івана Сірка. Він вартий того, щоб ще згадати і не раз згадати. Тож на продовження, Роман Володимирович, прошу. Дякую, Марія Олександровна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми сьогодні знову з Марією Олександрівною проводимо цикл передач «Козацькі джерела». І знову тема у нас про легендарного кошового атамана Івана Сірка. Ми вже попередньо розповідали, але така особистість, яка творила історію України, і практично кожен українець від маленького до великого знає багато легенд, багато розповідей про кошового атамана Івана Сірка. Ми сьогодні, Марія Олександрівна, хочемо нашим добродіям показати, які рекорди має кошовий атаман Іван Сірко. Хочемо сказати, що дуже приємно, що ми дослідили, що його коріння походить з нашого Подільського краю. Це дуже приємно. Приємно те, що Іван Сірко – це був освічена, досить освічена людина, яку поважали козаки. А козаки – це люд свобідний і гулящий, повний сили і волі, вицвіт роду чоловічого найкращий. Це писав Іван Франко. Гарно сказано. І ось, коли вибирали кошового атамана, його вибирали 10 раз. Дослідник Кропивницький, він удивлявся, як так можна, що кошового атамана вибирали 10 разів. Практично козаки то були вибірливі, і щоб стати кошовим атаманом, треба було відповідати їхній ментальності. Треба було козаків за собою вести і особистим прикладом показати, як ти любиш свою землю, як ти її захищаєш. І так, перший рекорд, який зафіксований у кошового, це 10 раз Іван Сірко був обраний кошовим атаманом. Друге, що він приймав участь в багатьох козацьких походах. Багато. Він приймав участь проти Османської імперії, проти Речі Посполитої Польщі, проти Російської імперії. І так само він воював в Франції, визволяючи фортецю Дункерк. Ви знаєте, так що він воював в 4 державами. Це теж його феномен такий. Тобто, такий феномен, що Іван Сірко багато раз міняв свої політичні погляди. Це така особистість, яка доречна до сьогоднішнього часу. Його основна ціль була – це захист батьківщини, захист України і збереження вольності козацької. Як я вже казав, що він воював проти Російської імперії разом з османами, потім воював разом з Османовим проти Речі Посполитої, потім з Речею Посполитою воював проти Османів. Тобто його політичні погляди мінялися в залежності від політичної ситуації, яка складалася на той час в Україні. Значить, він міняв 4 рази свої політичні погляди. Тобто він казав таким чином, що нам інтересні ті друзі, які сьогоднішній день є друзі для нашої України. Якщо вони нас підтримують, виражають нашу волю, значить ти друг. Якщо вони не виражають волю козацтва, не захищають Україну, значить, вибачайте, ви вже нам не друзі. З вами треба далі. Хочу сказати, що
вже коли Іван Сірко помер, то його прах по розповідям перехоронювали 4 рази. Бачите? 4 рази. Чого? Тому що всі доводять, що Іван Сірко це був характерний. Він володів надзвичайно, мав такі надзвичайні властивості для людини, що міг передбачити майбутнє, міг погоду поміняти, міг бачити, що людина говорить, міг піти в ліс, його ніхто не може знайти, міг так сховатися, міг туманом напустити. Вночі всі блукали, він ніколи не блукав. Ну, різні чутки про нього ходять, ми про нього ще поговоримо. Але те, що він був 4 рази перехоронений, і на сьогоднішній день його остання могила знайшла спокій, його прах знайшов спокій село Кобилівка Нікольського району. До речі, ми там побували на його могилі. Ось тут є делегація міста Славути на чолі з Василем, міським головою міста Славути Василем Сидором, побувала на могилі Івана Сірка. Ось ми коротенько розповіли про ті надзвичайні події, які пов'язані з Україною і особливо з Іваном Сірком. Ще хочу додати, що кошовий атаман Сірко не підписав березневі угоди, які підписав Богдан Хмельницький на Переяславській раді. Він категорично відмовився підписуватися. В нього були на це свої аргументи. Він казав, це принижує українську землю, ми не можемо йти під перетекторат якоїсь держави, ми не можемо заборонити вольності козаків, ми не можемо, щоб нас не щоб атамана не обирали козаки, а був призначений кимось з іншої держави. Таким чином він і ще багато козацьких полковників не підписали Переяславські угоди. Значить, коротенько ми показали про Івана Сірка, Марія Олександрівна. Думаю, що вам сподобається. Ну що ж, бажаю успіхів. Зустрінемось, нехай вам щастить. Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.